Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Оголошено підозру у справі «Укрнафти», яка, ймовірно, пов'язана з Коломойським. Прокурорами САП та детективами НАБУ 8 особам повідомлено про підозру у заволодінні майном та коштами ПАТ «Укрнафта» на суму майже 13 мільярдів гривень. Як відомо, наприкінці липня країна отримала нового керівника САП. Ним став колишній детектив Олександр Клименко. Минув лише місяць з дня його призначення, а ми вже маємо перші достойні результати. Одразу 8 осіб отримали підозру у справі «Укрнафти», пов'язаної, ймовірно, із олігархом Ігорем Коломойським, повідомляє Центр протидії корупції. Про наявність проєктів підозр у цій справі було відомо давно, але їх підписання весь час блокувалося. Йдеться про екс-голову правління ПАТ «Укрнафта», двох працівниць компанії та колишніх директорів 5 комерційних підприємств. Ймовірне заволодіння коштами «Укрнафти» на 13,3 мільярди гривень розглядається за двома епізодами. Як повідомляє САП, у ході досудового розслідування встановлено, що службові особи 5 комерційних підприємств за попередньою змовою із службовими особами ПАТ «Укрнафта», зокрема виконувачем обов'язків голови правління та начальником двох структурних підрозділів підприємства, посади вказані на момент вчинення злочину, якими у порушення вимог чинного законодавства, що передбачає здійснення попередньої оплати за постачання нафти без її здійснення упродовж березня-серпня 2015 року, поставили на користь комерційних підприємств нафту загальною вартістю понад 10 мільярдів гривень, якою службові особи цих підприємств заволоділи, заподіявши збитки ПАТ «Укрнафта» на зазначену суму. Власниками комерційних підприємств, за даними слідства, є офшори, пов'язані із групою «Приват» Коломойського і Боголюбова. У 2019 році Велика Палата Верховного суду підтвердила, що «Укрнафта» не мала законних підстав постачати нафту без передоплати. Також встановлено, що службовими особами ПАТ «Укрнафта» в липні 2015 року із комерційним підприємством укладено 52 договори на постачання нафтопродуктів на суму понад 2,5 мільярди гривень на користь ПАТ «Укрнафта», яким у свою чергу авансом здійснено оплату у повному обсязі. Однак у подальшому ПАТ «Укрнафта» укладено додаткові угоди по відтермінуванню термінів поставки нафтопродуктів до кінця 2018 року, які у підсумку комерційне підприємство так і не поставило, а сплаченими авансом грошовими коштами службові особи комерційного підприємства заволоділи та у подальшому перерахували на рахунки підприємств нерезидентів. Тепер же підозрюваним загрожує від 7 до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Дії підозрюваних кваліфіковано як заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем за попередньою змовою групою осіб у особливо великих розмірах. Зазначені дії караються позбавленням волі на строк від 7 до 12 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. У Центрі протидії корупції відзначили, що це перші результати нового керівника САП Олександра Клименка, призначеного наприкінці липня. Екс-директор НАБУ Артем Ситник ще в лютому 2020-го повідомляв про те, що проєкти підозри направлені в САП на погодження. Однак в САП підозри не погодили і повернули із зауваженнями. Після того все затихло, і лише з призначенням Клименка справа отримала нове дихання, розповіли в організації. З приходом нового керівника САП розпочнеться справжня деолігархізація, коли олігархів та їх посіпак нарешті притягнуть до відповідальності і примусять повернути всі завдані державі збитки з відсотками. Невже ми дочекаємось підозри Коломойському і пов'язаним з ним особами? А можливо і затримання? Адже такі суми у бюджет нашої держави мають бути повернуті, а тим більше під час повномасштабного вторгнення РФ. Сьогодні кожна копійка для ЗСУ є важливою, тому очікуємо на швидке вирішення справи та вкладу коштів у нашу армію. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.